Щедра осінь в Угорниках. В цьому населеному пункті вже традиційно у кінці вересня організовують свято врожаю. Цьогоріч не виняток. Усі дари землі місцеві господарі продемонстрували на площі біля Народного дому. Крім того, дійство супроводжували показові виступи народних колективів, місцевих та з інших районів. Впродовж дня люди веселились і дякували за цьогорічний щедрий врожай.